зачиняються, кожен пасажир опиняється у закритому громадському транспорті. І інколи звичайна поїздка може обернутися справжньою дорожньою пригодою з різними відтінками. Звичайно, права та обов'язки контролюються законом, але які ази має знати кожен пасажир? Зараз дізнаємось. Досить часто ми стикаємось з людьми на підпитку, які зачіпають пасажирів та поводять себе неадекватно. Але хто має реагувати на такі ситуації? На все це повинен реагувати, в першу чергу, звичайно, кондуктор. Але, як ви бачите, що в тролейбусі є троє дверей, тобто кондуктор не завжди може помітити, що зайшла людина якась неадекватна, яка може порушувати в транспорті загального користування якісь норми поведінки. Але якщо кондуктор помітила, що є людина неадекватна, тобто людина в стані алкогольного сп'яніння, вона в першу чергу повинна зробити зауваження цій людині. Якщо пасажир не реагує на зауваження, що робити далі? Звичайно, кондуктор повідомляє водієві, що є ось така людина, ну і зобов'язана подзвонити на 102, викликати відповідну поліцію. Хоча в обов'язках кондуктора цього не написано. Якщо ж ситуація загострюється, необхідно підключити правоохоронні органи. Причому викликати їх може як кондуктор, так і пасажири. Приїжджає поліція, хай вона вивчає ту ситуацію і відповідно притягує цю людину до адміністративної чи до якоїсь іншої відповідальності. Звичайно, хотілося б, щоб і пасажири, решта, не були байдужі, щоб вони теж виступили в захист і водія, і кондуктора, щоб вони теж робили зауваження цій людині. Рідко буває, що хтось заступиться чи попросить теж з боку. Ну, є й випадки, що захищають і допомагають. Ситуації в салоні бувають різні. Пасажири проявляють себе теж по-різному. Наш народ не дуже то в цій ситуації встрає, звісно. Ну, з іншої сторони, взагалі, народ у нас неплохий. Та не зустрічав я. Не було. А якби зустріли, чи долучилися б до того, щоб заспокоїти, чи залишили б це робити? Якщо він буйний, то визиваємо поліцію. Якщо він не возмущається, то відпускаємо його на волю. Ну, взагалі-то, мабуть, пасажири теж якусь долю повинні приймати. Взагалі-то це все совість. Який відтінок матиме ваша поїздка, залежить тільки від вас. Ми ж вам бажаємо, щоб ваші пригоди у громадському транспорті мали виключно романтичний характер.